Так і є. Так, це якийсь некромансер. Що він буде робити? Він Елдріч, він нечистота. Не знаю, як це все буде. Давайте пробувати. Це може він стікати кровлю. Resisted. Ну, добрі. Мене це кому не ладили. Добре. Попробуємо сяк. Попробуємо його додавити ядом. Кіть получиться. Це може його оглушити? А, ні. Оглушити його не вийде. У нього є доглушування 85% резиста. Значить, ліпше буде лічити своїх і попробувати оглушити його. Бо так має много шансів, що я щось на Хосе не зроблю. Ай, бо сесе, фу, паскудь така. І це він собі ще плодить цих малих. Та що я мав вчинити? Мушу його попробувати давити. Чим скорше, тим ліпше. Добре. Значить, сліпак буде пробувати розбиратися з цими передніми, а з цими двома я буду пробувати відстрілювати самого некромансера. І це звучить гей-план. Так, усіх лише 8 здоров'я. Можеш попробувати обох нараз. Фунгує. Ну, я поберу. Мені ся видає, що я з цього добивав, та й видав буду низько кінчати. Так що, ну, може ще 10 минут, та й все. Так, далі цього мечемо ядом. Добрі. Фу. Ну, кіть він собі буде так далі робити скелетів, ото мені не хибить. Найбо було. 11, 17. Давайте будемо лічити своїх. Нормально, видержу. Ау. Класно. Дуже моцно. Бо деколись, навіть не деколи, май часто таке стає, кіть у персонажа більше 100 стреса, та все, у нього біда, паніка, він не знає, що робити. А то й навпак, у неї стало більше стреса, і вона така, ага, дораз я вам фляцну. Ну ми некромансера задавимо, у нього вже півздоров'я не є. Лиш не сись, сліпак не поберує. Ой, та було б у мене така клебання, ой, я б так само знав. У мене такої клебані не є. Ну. Клебання піднимать мораль. Сись уже теж не берує. Сись би мав скоро вмерти вже. Сись дораз один умерти, мені це не любить. Він ще рахувався найсильною гесися дівка. Йой-йой-йой. Ну, як би то було? О. Та що ви його б'єте? Бийте сліпака.
Матір вам солодку. Ну, це вже має бути конець. Добиваємо його. Всякому. Ну, Поклались ми його. Це що? Плюс 5 точності. Це мені треба.